Кетчуп-приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Мої вітання всім, хто залишається з 24-м каналом та тим, хто щойно долучився до перегляду. Протягом наступних двох інформаційних годин обговоримо гучні новини і події, що мають значний прямий або опосередкований вплив на нашу країну. А також проведемо їх аналіз з нашими поважними експертами. В студії Олекса Кіпкала. Слава Україні! Сьогодні у парламенті ухвалили два вкрай соціально важливих законопроекти. Це заборона діяльності російської церкви і дозвіл використовувати цивільним трофейну зброю для захисту держави. Про зброю ми поговоримо у другій частині нашого інформаційного блоку, а от про церкву – зараз. Отже, Верховна Рада заборонила російську церкву і пов'язані з нею організації. Законопроєкт із внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій тривалий час викликав нервові посмикування, а іноді і агресивні дії Московського патріархату та його прибічників. Після півтора року дискусій та суперечок Рада ухвалила закон, який прямо забороняє діяльність Російської православної церкви в Україні та відкриває шлях до такого ж рішення щодо Української православної церкви, раніше Московського патріархату. За це проголосували 265 депутатів. У межах компромісу між усіма фракціями Ради питання у другому читанні не обговорювали і схвалили одразу після відкриття засідання. Ніхто з противників закону на розгляді своїх поправок не наполягав на своїх поправках. Проти проголосували 4 «Слуги народу», 17 членів ОПЗЖ і 7 членів групи «Відновлення України». Ініціатором цього закону ще в грудні 2022 року став президент Володимир Зеленський, який оголосив тоді курс на духовну незалежність від Москви. З того часу навколо ініціативи тривали суперечки як в Україні, так і на Заході, де на захист УПЦ стали юристи, які захищають українського бізнесмена Вадима Новінського. Суть закону полягає в тому, що суди з подачі органів влади будуть забороняти діяльність церков, які є частиною РПЦ. При цьому саму РПЦ у законі заборонили чітко. Це момент важливий, бо у початковому документі цього не було. Українська православна церква в законі напряму не названа, проте самі депутати відверто кажуть, що йдеться саме про неї. За ухваленою схемою, Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті має визначати, які структури в Україні мають підлеглість та зв'язки з церквою з центром в Росії. Після цього служба має дати їм приписи позбавитись цієї залежності, а коли ті відмовляться, то звертатися до суду щодо заборони їхньої діяльності. Як пише у своєму аналізі видання BBC, ДЕС раніше вже давала висновок до УПЦ. Вона визначала, що УПЦ має підлеглість Російській православній церкві. Тому вона вже має готові аргументи щодо цієї церкви та звернення до суду. Проте УПЦ не є однією юридичною особою, а складається з окремих єпархій та парафій. Загалом їх близько 9 тисяч юридичних осіб. І щодо кожної з них має бути окреме звернення. Раніше оглядачі вказували, що ДЕС почне спочатку звертатися щодо скасування реєстрації Київської митрополії та єпархії, а вже потім окремих парафій. Від рішення РНБО у грудні 2022 року і указу президента України Володимир Зеленський і до рішення парламенту шлях більше ніж півтора року. Нарешті РПЦ, як частина режиму держави-агресора, буде заборонена, а також забороняється зв'язок із нею для українських релігійних організацій. Такою була реакція серед «Слуг народу». Детальніше про майбутні взаємини всередині церкви і як це вплине на життя в Україні та спецслужби Росії, ми пару днів тому говорили із митрополитом Переяславським і Вишневським Олександром Драбінком. Цей запис є на нашому YouTube-каналі. Рекомендую знайти і подивитися. До інших тем. Росіяни вранці вдарили шахедом по промисловому об'єкту у Тернополі. На місці почалася масштабна пожежа. Людям радили не виходити з дому без причини. Місцева влада рекомендувала зачинити вікна і тримати дітей вдома.
На брифінгу щодо цієї ситуації представники Тернопільської ОВА повідомили, що наразі шкідливих речовин у повітрі та воді не виявлено. Група реагування зараз проводить заміри на вміст формальдегідів і фенолів, проте ці аналізи потребують більше часу. До результатів уточнювальних аналізів батькам радять тримати дітей в приміщеннях із зачиненими вікнами. На об'єкті не зберігалося ніяких хімічних речовин, і місцеві жителі не зверталися до медичних закладів із ознаками отруєння. Жертв та постраждалих внаслідок пожежі на об'єкті немає. Ліквідація пожежі була завершена о 14:40. Для ліквідації було залучено 23 одиниці спеціальної техніки та 97 рятувальників. Наразі також проведений забір питної води з водозаборів міста Тернопіль для перевірки наявності шкідливих речовин, які могли потрапити в результаті горіння. За даними експрес-аналізу, шкідливих речовин у воді не виявлено. Роботи з моніторингу триватимуть доти, доки показники атмосферного повітря не будуть приведені до норми, повідомила генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Чайчук. Раніше поширювалася інформація, що в повітрі над Тернополем виявили значну концентрацію хлору. Військово-морські сили України спростували присутність біля Севастополя російського корабля «Іван Хурс», якого раніше підірвали і ледь не потопили українські дрони. Виявилося, що місцеві жителі помітили біля берегів окупованого Севастополя мінний тральщик, а не російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». Про це повідомив речник ВМС України Дмитро Плетенчук у коментарі «Суспільному Крим». Крім того, достеменно невідомо, чи вдалося відновити Івана Хурса після ураження з боку ВМС України. Цитую, я поки що не готовий вам цю інформацію верифіковану надати. Зараз російські сили такі одиниці бойові у море не виводять, щоб ми їх не знищили. І тому, що їхня ефективність наразі мінімальна. Вони такі одиниці зараз не використовують, а ведуть розвідку у інший спосіб. Виводять тільки підводні човни. Та й то їх уже два дні немає, повідомив додатково Плетенчук. Удар по підземному командному пункту московитів показали у повітряних силах України. На своїй сторінці командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук показав роботу винищувача, який виконав успішний пуск керованої авіабомби AASM «Хаммер». Під час маневру видно, як боєприпас зійшов з крила, а потім за секунду увімкнувся двигун бомби. І було чути схвильовану фразу «запустилася». А потім ми бачимо, як бомба залітає і вибухає під землею, випаливши всередині підземний ворожий пункт управління. AASM є комплектом, що приєднується до некерованої бомби та перетворює її на керовану із дальністю понад 70 кілометрів. Це французька розробка. Модульність передбачає можливість інтеграції різних блоків наведення та різних бомб. Базова версія складається із носового модуля з системою наведення та хвостового модуля з оперенням і ракетним прискорювачем, яким оснащують 250-кілограмову бомбу. Саме його пуск ми і бачили в повітрі. Система наведення складається з інерційної системи та супутникової GPS. Інші варіанти можуть мати інфрачервоне або лазерне наведення для підвищення точності. Існують також версії зі 125, 500 і 1000-кілограмовими боєголовками. Також Олещук показав інші кадри, як керовані бомби проводять ураження скупчення живої сили та техніки супротивника. Командувач повітряних сил додав, що відео знято на Донецькому напрямку, де, як ми знаємо, ворог сформував потужне угруповання для використання у своїх м'ясних штурмах. Росіяни знищили унікальний заповідник «Кам'яні могили» в Маріупольському районі. Окупанти розмістили свої табори на території заповіднику біля села Назарівка Нікольської частини Маріупольського району. А там протягом останнього місяця спостерігається посилене накопичення сил ворога. З урахуванням поведінки та характеру базування, зокрема стрічкового полігону та використання техніки всіх видів, можна стверджувати, що заповідник «Кам'яні могили» знищено. Це цитата зі слів радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. І це черговий заповідник, що його знищили росіяни у цьому районі. Раніше вони зруйнували бомбами та військами меотиду – унікальне місце гніздування червонокнижних птахів
воно було втрачене. Також, як стверджується, заради забави зруйнований Чаячий острів у селі Білосарайська коса. І буквально вчора ми повідомляли, що росіяни повикрадали тварин з Асканії Нови, а на тих, що лишилися, влаштовують сафарі. Тепер до міжнародних подій. Схоже, назріває конфлікт Російської Федерації та Китаю. Будівництво газогону «Сила Сибіру-2» зупинили. Такі висновки оприлюднило видання South China Morning Post, спираючись на факт, що Монголія виключає проєкти з довгострокового плану розвитку, а ця країна принципово важлива для побудови газогону «Сила Сибіру-2». Відтак, майбутнє російсько-китайської газової труби стає примарним. Журналісти видання вказують, що Москва більше не вірить у перспективу отримати бажану угоду від Пекіна, оскільки Китай та Московія не домовились щодо ціни на газ. Пекін вимагав опустити ціни до 60 доларів за тисячу кубометрів, а це практично ціна, яку має Росія на внутрішньому ринку. Зараз же Китай купує російський газ по 260 доларів за тисячу кубів. Також розбіжності між Пекіном і Москвою виникли через геополітичні фактори. Китай занепокоєний вторинними санкціями з боку західних країн, накладених на тих, кого вважають причетними до сприяння російській агресії проти України. Тайвань демонструє силу, провівши ракетні тренування на віддаленій частині острова. А Збройні сили Тайваню запустили ракети «Земля-повітря» під час навчань з бойовими стрільбами у відповідь на збільшення військового тиску з боку Китаю. Тренування проходили на військовій базі «Дзюпен» у віддаленому районі на півдні острова. А серед запущених ракет були тайванські протибалістичні ракети «Скайбоу-3», а також ракети виробництва Сполучених Штатів «Петріот-Пак-2» і ракети класу «Земля-повітря» стандарт. Китай постійно заявляє, що демократично керований острів Тайвань є його власною територією, яку він може поставити під свій контроль силою, якщо це необхідно. Відтак посилив військовий тиск. Особливо дошкуляє Пекіну новообраний президент Тайваню Лай Цінде, який вступив на посаду на початку цього року, якого Пекін називає сепаратистом за його виступи. У відповідь Тайбей посилює свої спроможності стримування, а ракети є ключовим елементом оборонної стратегії Тайваню. Речник Міністерства оборони Сун Лі Фан заявив, що всі ракети, запущені у вівторок, вразили свої цілі. Цього разу Китай не видав миттєвої реакції, хоча зазвичай надсилає свої літаки і кораблі, аби понервувати уряд острова. Ну і, власне, про міжнародні події ми поговоримо з політологом Олегом Саакяном. Він вже є на зв'язку зі студією. Пане Олеже, я радий вас вітати. Слава Україні! Героям слава, також ради бачити. Ну що ж, отже, давайте, напевно, от підвелися з Тайванем і Китаєм. Про це і будемо, хоча, мабуть, найбільший інтерес все ж таки ситуація із силою Сибіру-2. Ну, на ваш вибір, от з чого захочете, з того і розпочнемо. Давайте, мабуть, сили Сибіру-2. Давайте, я не проти. Отже, ви, напевно, вже в курсі, що сила Сибіру-2 зупинила своє будівництво, точніше, росіяни зупинили його будівництво, а Монголія вже не розглядає цей варіант як якийсь там свій стратегічний план, нічого від нього не очікує. Про що ми можемо говорити? Між Росією і Китаєм таки пішла глибока тріщина, і є хоч якийсь шанс, що з того боку підтримка послабиться? Чи це така ситуативна гра? Ну, перш за все, великої любові між Росією і Китаєм ніколи не було. Це відносини за розрахунком, коли і Китаю вони необхідні, і Росії. Тому і розриву повного не відбудеться. В цілій низці сфер залишається партнерство, бо воно вимушене, воно необхідне. Для Китаю необхідно стабільний кордон з Росією на випадок конфліктів з іншими державами на південь і схід. У Китаю з усіма проблеми з питання територіальних спорів, починаючи від Індії, далі завершуючи до, власне, Японії. Тому їм необхідно. Це їм необхідна Арктика, там будуть торгівельні шляхи проходити ключові в 21 столітті вже. А також є ціла низка ресурсів, по яких Росія для них є важливою. Але при цьому залежність, звісно, Росії асиметрична від Китаю. Росія значно залежніша. Але потрібно і розуміти, що поле суб'єктності і взаємонеобхідності є в обидва боки. Поруч з тим є ціла низка розбіжностей, в яких в них є непримиримі позиції. Це
наприклад, позиція по Північній Кореї. Путін поїхав туди і озброює зараз технологіями Кім Чен Ина, що загрожує дестабілізації на Корейському півострові, дестабілізації, яка взагалі не потрібна Китаю і не входить в їх плани. Бо в Китаї з Північною Кореєю є союзницькі договори, відповідно, Китаю прийдеться воювати за Північну Корею, якщо там розпочнеться війна. Або відмовлятися від цих гарантій Північній Кореї, пояснюючи, що це вони самі спровокували війну, якщо Північна Корея піде на такий провокативний сценарій. А в цьому випадку тоді геополітичні і іміджеві втрати для Китаю також колосальні. Іншими словами, Росія почала піднімати ставки за рахунок Китаю, прямо перед кордонами Китаю, там, де їм дуже боляче. Через це Китай посилився, наприклад, в Білорусі і дав більше простору і безпеки для Лукашенка. Зокрема, навчання, китайські війська там прибували на навчання, все це. І більша зараз говорливість Лукашенка, зокрема, пов'язана з цим фактором. По Ірану розходяться позиції, там є і суперечки енергетичного характеру по цінах між Китаєм і Іраном, але є ще й фактор підтримки Іраном хуситів, які зараз блокують, уповільнюють і здорожчують тим самим торгівлю між Європою і Китаєм, яка проходить через фактично біля берегів Ємена. І тому тут російський фактор співпраці з хуситами, допомога в технологіях, зокрема Ірану в ядерній програмі, вона йде всупереч і сьогоднішнім, і стратегічним інтересам Китаю. Тому і сила Сибірі зупиняється. Китай під час зустрічі Путіна з Сі Цзіньпіном конкретно і чорним по білому відмовився від тих об'ємів газу, які хотів продавати Путін, б від тієї ціни, яку пропонувала Росія, сказавши, що вони хочуть купувати по внутрішніх російських цінах, які є дотаційними. Себто нижче собівартості купувати російський газ. Бо розуміють, що цей газ нікуди дівати росіянам. В повітряні кульки його не закачаєш. Підземне газосховище не так багато в Росії, і вони вже заповнені. Відповідно, його або просто полити в повітря, або необхідно консервувати його видобуток. А вся інфраструктура російська газова, вона розрахована на забезпечення самої Росії, вона дуже велика, і ще і експортування на інші ринки. І вона як сталу цифру споживала видатків для утримання себе, починаючи від самого заліза і техніки, завершуючи зарплатами для робітників. І стільки ж рівно вона споживає. Відмінність є газ, немає, продається газ чи не продається, вона не дуже велика. Тому Китай чудово розуміє, що Росії вигідніше продавати газ, бодай по якійсь ціні, умовно, за 90% від собовартості, і докладати 10%, ніж докладати всі 90%, бо все одно вони розпилити труби не можуть і зупинити виробництво не можуть, і логістичне плече між європейською частиною і Сибіром, російським, вони також не можуть зменшити. Цистернам вони тягати не будуть, це дорожче. Відповідно, для Росії безвихідне становище, для них вже в цьогоріч, перше в історії незалежності Росії і взагалі з радянського часу, газова галузь перетворилася в дотаційну. Наразі і перший квартал, і другий квартал цього року закриті для «Газпрому» з колосальними безпрецедентними збитками. І сама нафто-газова галузь Російської Федерації на сьогодні стагнує. Там єдине, що потрібно сказати для рівноваги, що по нафті доходи зросли, по газу галузь стала дотаційною, але є ще один маленький момент, що нафта не компенсує собою, перепрошую, введене обмеження на експорт нафтопродуктів з Росії. Бо через потреби, які зросли з війною, і активність добрих дронів по території Росії по НПЗ, в Росії склався дефіцит палива на внутрішньому ринку. Вони зараз його імпортують. І тому нафта тепер тягне і за того хлопця праворуч і ліворуч. Вона має компенсовувати і доходи від газу, і доходи від нафтопродуктів. Якщо ми візьмемо не загальну цифру, а візьмемо по статейну, то ми побачимо, який колосальний для Росії збиток. А якщо візьмемо все разом нафтогазову галузь Росії, експорт вуглеводнів і їх продуктів переробки, то ми побачимо, що і там впали цифри дуже серйознішим чином, і російський бюджет на сьогодні недоотримує. Тому росіяни весь час кичаться, показуючи виключно цифру нафти, ховаючи за нею, кажучи, бачите, все нібито добре. На вашу думку,
За нинішньої ситуації, чи диверсифіковані взагалі постачання газу у Китаї? Ну, чи може Китай просто відмовитися від російського газу, сказати, знаєте що, давайте ви там сильно нам дорого обходитеся, і взагалі, чи не дорога Росія, ось ця дружба з Росією обходиться Китаю? А навіщо Китаю відмовлятися? Вони отримують рівно ту кількість, яку їм необхідно. Вся ця кількість не критична для них. Вони в будь-який момент можуть від неї відмовитись і наростити покупку на інших ринках. Більша частина газу в Китай постачається з Середньої Азії, Казахстан, Туркменістан, інші держави. І для Китаю немає жодної зацікавленості в тому, щоб залежати від Росії. Тому вони готові купувати в Росії, якщо ті дають хорошу ціну, ціну, яка є нижче, ніж на інших ринках. В цьому випадку Китай купує, але купує рівно тією кількістю, яка їх не підсаджує на голку залежності від Росії. І ясно, що Росії це не подобається. В цілому, коли розглядаєте російсько-китайські відносини, то все частіше проявляється, що у Росії немає якоїсь іншої моделі поведінки, ніж та, яку ми чудово знаємо. От рівно так само, як Росія себе веде на Захід, вона так само себе веде і на Схід. І відносини російсько-китайські мало чим відрізняються від відносин Росії з європейськими державами, наприклад, з Німеччиною. Тобто з тими, з ким Росія співпрацює і визнає їх не нижчими собі, але партнерами, скажімо. І тоді у Росії вибудовується модель спробувати підсадити на голку економічну, спробувати створити залежності, при цьому проявляти певну строптивість, десь спробувати трішечки вести в оману, прощупати, чи не вдасться когось на цьому нагріти, чи вдасться. І з Китаєм у Росії такі самі відносини, і по всіх позиціях їх співпраці, починаючи від енергетики, завершуючи воєнною сферою. Але Китай же так само пальці в рота не клади. Китайська зовнішня політика взагалі це окрема тема вивчення, і вони також мають цілу низку своїх особливостей і свою тяглість історичну, дипломатичну, і вони так само живуть поруч з Росією не перше століття, знають, з ким мають справу. Тому там діалог крізь стиснуті зуби, і знову ж таки, по великому розрахунку. Співпраця відбувається тільки там, де необхідно або вигідно. В усьому іншому Китай воліє дистанційовуватись від Росії і не брати на себе жодних ризиків. От тут перейти вже від теми Китаю і Росії до теми Китаю-Тайваню. Ми ж з вами розуміємо, що китайська розвідка працює дуже добре, і вони уважно дивляться на ті події, які відбуваються в Курській області, в тому числі. Я думаю, що це був несподіваний поворот не лише для наших західних партнерів, а також і для партнерів країни-окупанта. З огляду на це, на вашу думку, так. Безперечно, і весь світ здивувався. Подивіться, як 12 днів жодна країна не ставала на позиції Росії. Навіть з пулу її союзників і друзів. Тільки на 13-й день ми почули голоси Асада із Сирії і Кім Чен Іна з Північної Кореї. Ну, правда, їх ці заяви про ніби терористичні, агресії, все інше виглядає так, як, знаєте, зібралися людожери позасуджувати вегетаріанця, що він став м'ясоїдом. Вони вирішили в цьому випадку спробувати поставити ситуацію з ніг на голову. Ну, нічого, тільки дві країни. Навіть малі Нігер, ніхто інший є, не доєднався до них, хоча істеричні заяви Захарова про агресію проти Росії, порушення територіальної цілісності були в першу ж добу. Я прям уявляю, як би це звучало би німецькою мовою в стилістиці нацистів в 20 столітті, коли летять, наприклад, бомбардувальники союзників знищувати військово-промисловий комплекс нацистської Німеччини і зупиняються перед кордоном, тому що, ну як же, територіальну цілісність Німеччини не можна порушувати. Або, наприклад, Гітлер засуджує коаліцію за те, що вони перейшли кордони і зайшли на територію Німеччини, говорячи про те, що вони порушили міжнародне право і мають покинути території Німеччини. Ну, абсурд має бути абсурдним, а, як відомо, чуш має бути концентрованою, її треба нести не розплескуючи. Ну, власне, це те, в чому Росія точно досягнула небувалих висот, переплюнувши навіть своїх вчителів у вигляді Сталіна і Гітлера і їх режимів. 100% в цьому у них перше місце. Так от, я завершу своє питання стосовно Тайваню і Китаю. Китай побачив розвиток подій.
А він побачив, що навіть така потужна армія, яка, ну, умовно потужна, але точно велика армія Російської Федерації, нічого не може зробити проти вмотивованих людей, яким в руки дали сучасну зброю. Тепер спробуємо екстраполювати це на Тайвань. Люди точно вмотивовані, хоча там менший масштаб, зрозуміло, я маю на увазі самого острова. Але люди вмотивовані, західна зброя є, і, наприклад, та ж авіація значно потужніша, ніж навіть в Україні. А як ви вважаєте, чи відмовиться Китай на тлі оцих подій, аналізуючи події в Україні, від своїх посягань на Тайвань? Я не думаю, що Китай взагалі здатен від них відмовитись, тому що це ситуація, де виживе один з двох, так само, як і в російсько-українській війні. Це не питання, в якому є поле для домовленостей, гарантії чогось. Там занадто екзистенційне протистояння. Тайвань є не чим іншим, як недозахопленою частиною комуністами того старого Китаю. А сучасний Китай комуністичний є не чим іншим, як, власне, оцією захопленою всією частиною, яка стала спадкоємцем того минулого Китаю. Вони борються за те, хто є справжнім Китаєм. Перші не визнають другого, другі не визнають перших, а світ сповідує цивілізований принцип одного Китаю і говорить, що якось вони мають домовитись між собою, але при цьому не дає рецептів до того, як це має відбутися. Я думаю, що для Китаю будуть коригуватися зараз їх плани. І для них трапилося також це несподіванка, і в розрізі, ви абсолютно праві, їх потенційного воєнного протистояння з Тайванем. Бо тайванська доктрина передбачала до недавнього, що вони мають знищувати китайські війська в протоці і, власне, не допустити десантування на територію острова. І це, власне, було ключовою задачею, бо на острові, в випадку десантування, яке, якщо б вдалося, то, звісно, для Тайваня вже ситуація була б значно гіршою. Бо тут кількість вступає в силу, а в дистанційній боротьбі через знищення ще на підходах, тут технологічна перевага може використовуватись, давати більше ефект, скажімо, і коефіцієнт корисної дії. Але тепер, я думаю, і Тайвань, до речі, останнім часом зрозумів на тлі російсько-української війни, що їм прийдеться таки працювати над сценарієм війни суходольної на острові, що повністю застерегти такий десант вони не зможуть. І вони зараз змінюють свої доктринальні документи. На тлі Курської операції, я думаю, що їм прийдеться це робити знову. І, звісно, ця тайванська призма, вона ж має свою проекцію і китайських планів. Я думаю, що Тайвань буде розглядати і можливість асиметричних кроків по перенесенню бойових дій на територію Китаю у випадку успішності відбиття перших хвиль Китаю, введення в фазу позиційності і після цього, наприклад, або разом з союзниками, у випадку включення інших держав, або прихованими методами, або прямо перенесення бойових дій в різні точки, де великий за розмірами Китай не буде цього очікувати. І для Китаю це зараз потребуватиме також зміни своєї доктрини, бо до українського походу на російську територію в Росії, наприклад, в них взагалі не було уявлення про те, що таке може трапитися. Бо Росія весь час воювала тим, що захопила, на територіях, які захопила, і весь час ризикувала цим. Тобто вони все одно не втрачали нічого того, що було їх до 2014 року. А наразі вони втратили. І це шок. Для них небо впало на землю, бо як так? Для росіян, коли Росія когось бомбить, захоплює, знищує, це нормально, це порядок вещей. Росія ж велика, Росія ж могутня, а всі навколо неї, ну хто це? Ну такі напівдержави, фейлстейти тощо, які лише помилкою історії здобули свою незалежність через те, що в Кремлі не догледіли, упустили крізь пальці. Їх, а треба було не відпускати. І у Китаї ж приблизно такий самий погляд. Він же великий. І, відповідно, Тайвань маленький, інші маленькі, і тому вони будуть вести експедиційну війну. І на тлі російсько-української війни вони вчаться і бачать, що навіть невеличкий за розмірами опонент, з яким є відмінність десятки разів могутності, може при правильній організації, правильному технологічному забезпеченні і вищій силі духу протистояти більшому, якщо не зламати його мораль на першому етапі. Якщо він готовий захищатися, то він може захищатися достатньо довго, непропорційно до математичного балансу сил. А тепер і Китай
розуміє, що такий менший опонент може ще і робити асиметричні кроки, роблячи вкрай боляче більшому там, де він цього не очікує, бо тоді його розмір починає грати проти нього. Це перша війна в історії російських держав, як би вони не називалися, в яких російська територія почала грати проти них. Завжди генерал Територія і генерал Мороз – це були два їх ключових полководці, які вигравали ту невелику кількість воєн і битв, в яких Російська Федерація виходила переможцем. Зазвичай вони все це брали із морем і виматуванням, і зрештою, навіть спаливши Москву, просто за рахунок території могли собі дозволити вимотати ворога. І поразку потім видати, ну якщо не за перемогу, то принаймні наліпити на неї лейбу перемоги. То зараз Китай також вчиться на цьому, що велика територія, велика кількість армії ще не є запорукою успіху і не є запорукою того, що ворог, опонент здасться, або світ готовий буде сприйняти це право сили і згодувати когось меншого і слабшого агресору. Ну, розумієте, зараз таке постає питання, я собі не раз ставив його. Чи є взагалі історично приклад, коли наддержава падає під час війни? Ну, тобто вона руйнується, розпадається саме через бойові дії, не через внутрішні процеси, не через економічні процеси, а саме через війну. Я би, можливо, трішечки кут зору поміняв би, тому що ми зараз говоримо не стільки про наддержаву, скільки про імперії. І Російська Федерація наразі є нічим іншим, як продовженням Російської Радянської імперії. І те, що ми бачимо зараз, це конвульсії оцієї імперськості, імперського мислення, імперського устрою Росії як держави, яка має пройти свою трансформацію і перейти в статус і в режим національної держави. Це проходили всі імперії. І Британська імперія, і Французька, і проходили це давніші античні імперії. Всі абсолютно проходили цей етап. І Росія просто запізнюється в ньому плюс-мінус на століття. І це дозволило Росії зробити проєкт Радянського Союзу, який виграв час і фактично зробив вигляд, що імперія зникла, але вона реанімувалася через століття, маючи на собі всі ті ж проблеми і жахливі сторони, які мав і Радянський Союз, і Російська імперія. Все те страшне, воно відродилося. І ідеї російської виключності, великої культури, ідеї маленької людини, холопа, який нічого не рішає, це і культ сили, який є універсальним мерилом для всього. Б'ють, значить, любить бояться, значить, вважають. І далі по списку, хто сильніє, то ти прав. Все це відродилося наразі. Якщо ми візьмемо історію імперії, то ми побачимо, що всі вони завершували своє існування, надриваючись на війні, якщо вони не усвідомлювали цього раніше, що їм необхідно проводити ці трансформації. Тоді війни вдавалося пом'якшити, і, скажімо, вони відбувалися вже в контексті, але не впливали прямо на майбутні кордони і устрої імперії. Тут можемо там Австрійську згадати, наприклад, який був просвітлений монархізм, феодалізм, відповідно, вони трішечки на півноги йшли попереду, ніж багато інших імперій навколо них. Але всі абсолютно мали ту саму ситуацію. Франції прийшлося відмовитись від Алжира і претензій на нього, для того, щоб покінчити з імперським минулим і отримати можливість розбудувати свою національну державу. Британії прийшлося відмовитись від колоній, по ряду з них в них відбувалися війни. Остання фактично захист своєї ідентичності вже в національному характері, але конвульсія імперського часу, оскільки Британія це пройшла не через війни, а добровільно відмовляючись від колонії, не придушуючи цього, хоча до того попручалася і в Індії, і в інших країнах. Але останнім таким конвульсією це була Фоклендська війна, яка фактично поставила чітко крапку в тому, що Британія є національною державою, і ті кордони, які є, навіть заморські, незаморські, вони є частиною саме національної держави Британії, і більше вже їй втрачати нічого. Росії також прийдеться захистити свої майбутні кордони з точки зору здатності їх освоювати.
перш за все, руської нації, скажімо, тобто руським, які не відбулися, в яких немає своєї національної держави. І так само, як і інші народи сьогоднішні поневолені Росії, для них це буде іспит на здатність створити власну державність. Або Росія буде продовжувати існувати в якихось реваншуючих імперських уламках, або, можливо, вона збудує, скажімо, там об'єднані штати Росії, тобто певну конфедеративно-федеративну реальну державу, в якій вони отримають суб'єктність і національні статуси і можливості, ці суб'єкти, які залишаться від нинішньої Росії. Але це питання лише того, як збирати нову Росію майбутнього. А те, що фрагментується нинішня, це абсолютно зрозуміло. Тому під ударами російсько-української війни, власне, сьогодні складається Росія не через поразку, а через те, що вона надривається цією війною, вона її не може витягнути. Олеже, тут насправді я б хотів навіть змістити трошки акцент на самого російського фюрера, якщо можна так його назвати, напевне можна. Так, з приводу його поведінки на тлі ось цієї курської офензиви, яку доволі успішно проводить українська армія. Так, от сьогодні він їздив там десь по містах і селах Російської Федерації, поїхав в Беслан до тієї школи, де він там накоїв біди, розпорядився. Десь там їздив по селах, нюхав яблука, там ще щось їздив. От я собі просто уявляю, армія, визвольна армія заходить на територію Німеччини, якою керує Гітлер. І Гітлер замість того, щоб збирати там людей, забезпечувати, ну я не знаю, якусь протидію, а валить кудись там в гори, там нюхає сир і п'є вино. Про що говорить поведінка Путіна? Коли Друга світова війна наближалась до кінця 45-го року, це Рандал Битвек, його книга, в одній з його книг, він пише, що німці знаходили способи виправдати нацистський режим, незважаючи на очевидний крах Німеччини. Однією з поширених тем їх виправдання була віра в те, що вони захищали Німеччину від зовнішніх загроз, таких як комунізм або нібито світова єврейська змова, на яких постійно наголошувала нацистська пропаганда. Їх листівка 45-го року закликала німців продовжувати боротьбу, стверджуючи, що війна є питанням виживання, якщо Німеччина програє, наслідки для німецького народу будуть катастрофічними, або злочини Червоний НАТО слідом за англоамериканцями негайно ліквідує нас, або за бажанням Сталіна нас вишлють на роботу в крижані пустелі Сибіру. Ми повинні виграти війну, можемо її виграти і бла-бла-бла. Кожен німець має і не може допустити вкочування в хаос. Останній рік фюрер фактично спілкувався з суспільством через пропагандистів виключно. А останні місяці так і взагалі запаявся в бункері. Тому поведінка Путіна тут не є нічим новим. Він абсолютно по тих самих стопах рухається. І оця замальовка коротка, ретроспективна кінця нацистської Німеччини – це, власне, те, що очікує Російську Федерацію вже в осяжному майбутньому. Путін поїхав для того, щоб продемонструвати, що нібито нічого такого не відбувається екстраординарного, війська роблять свою роботу і вони витіснять ворога. Але ж всі чудово розуміють, що це скавка в оці, яку ігнорувати вкрай боляче неможливо, бо до того Росія завжди воювала і ризикувала тим, що вони здобули в цій війні. А зараз вони втратили те, що було до 2014 року. І будь-які успіхи на Сході чи будь-де російської армії, вони нівелюються як для внутрішнього споживача, так і для зовнішнього наявністю українських військ на території Росії. Бо як пересічний росіянин скаже, так це ми так перемагаємо, що суджа в руках українців, або а це все ще все по плану, СВО йде по плану, що Україна контролює частину Курщини, так і назовні Росії, так само дивлячись на це, розуміють, що Росія не здатна захистити власні території, а значить їх візія, яку вони продали світові впродовж 23-24 року, після завершення українського наступу минулого року, який мав колосальні успіхи на морі, колосальні успіхи в повітрі з точки зору ударів по території Криму і контролю за повітряним простором по відбиттю російських навал, але не мав успіхів у вигляді звільнених територій на суходолі. І після цього Росія продала ідею того, що, ну так, Бліцкріг провалився, російський ефемізм для назви Бліцкріга – це СВО. Від нього почали навіть відмовлятися і говорити вже про війну.
Бо на зміну краху першої візії перемоги запропонували інше бачення. Перемоги через виснаження. Все одно додавимо. Немиттям та катанням Росія розповіла, що вона додавить Україну. І 23-24 рік створював цьому певну ілюзію підтвердження. Зараз вона зазнала краху, і Росії нічого запропонувати у відповідь на це. Тому він їде до Алієва, зустрічається і спілкується про союзництво. Алієв 5 разів повторює, що вони союзники з лютого 22-го року. Вони союзницький договір підписали 22-го числа за 2 дні до нападу повномасштабно на Україну. Він їде в Беслан, він їде всюди, де тільки завгодно, а перед камерами випускають Лукашенка. Перед російськими камерами. Для того, щоб він щось розповів. Бо Путін не може зараз перестати перед камерами по внутрішньо політичній ситуації. Йому треба ставки підіймати, йому треба з позиції сили говорити, а йому нічого сказати. Він продемонстрував своє безсилля на Курщині. Ну що ж, можна йому, напевно, побажати і офіційної долі фюрера, так, за те, що він зробив. Ну, як побажати? Принаймні, це буде, напевно, справедливо. Нікому ми такого не бажаємо. Я дякую вам, що ви досить розлого розкрили ситуацію, як і на Далекому Сході, з Китаєм, з Тайванем, і з нашим ворогом Росією в контексті нинішніх подій. Я сподіваюся на нашу скору зустріч і на нові цікаві теми для розмови. Хорошого вечора вам. Навзаєм, на все добре. Я ж нагадаю, що в ефірі 24-го каналу був політолог Олег Саакян. І на цьому ми завершимо цю інформаційну годину, але за лічені хвилини зустрінуся з вами знову. Є про що поговорити. Не перемикайте, залишайтесь з 24-м.